Ось, що стосується радіо, то у нас дуже багато контенту накопичилось вже авторського нашого контенту, який можна відкривати, слухати. Ну, в якості архіву ми зберігаємо на Ютубі наші радіопередачі. Ось, тобто, ось останні наші радіопередачі з піснями, ексклюзивними піснями. Ось, що стосується і річок, у нас концерт є, і зараз вже у нас. А ну, де? А ось останній наш пісні до екологічного марафону «Планета Земля, територія мрії». Ну, сьогодні трішечки, може, і послухаємо навіть. Ось. Це теж посилання є. І що стосується безпеки в інтернеті, ми теж, ви пам'ятаєте, робили концерт пісень авторських, ексклюзивних, задіючи сучасні новітні технології. Ми зробили ці пісні. Чому вони ексклюзивні? Чому вони авторські? Тому що вони, як ви розумієте, зроблені саме застосовуючи ці технології. Ось. Ну, а звісно, що ми можемо продовжувати такі проєкти робити, наприклад, прибирати спів, залишати інструментальну частину музичну, і вже співати самим. І тоді вже це буде дуже цікаво. Ну, але я не знаю, мені потрібно, щоб у мене були однодумці, кому це цікаво, тоді я знаю, як реалізувати такий проєкт. Але для цього потрібні однодумці, тобто люди, яким цікаво, які щось пробують, постійно щось роблять, створюють свій власний контент. Так, що стосується теорії, ну, я дуже коротенько хочу сказати вам, що радіо – це загальна назва методів безпровідного передавання та отримання інформації за допомогою електромагнітних хвиль радіочастотного діапазону. Передавання інформації здійснюють у системах радіозв'язку, радіомовлення, телебачення. Словом, радіо також скорочено називають радіомовлення, засіб масової інформації. Ось, ну, що стосується історії, то у 20 столітті у побуті словом радіо називали також дротові абонентські гучномовці. Ось, в Радянському Союзі такі гучномовці називали брехунець. Брехунець. Ви можете, я не знаю, наскільки у батьків, а якщо ви у дідусів, бабусів своїх спитаєте, що таке брехунець, то вони повинні вам розповісти, що це таке було. Чому так називався? Тому що в Радянському Союзі на радіо це був засіб пропаганди, і вони розповідали, що все-все гарно, але насправді у людей було дуже-дуже багато проблем. Ось я не знаю, як, ну, не можна порівнювати ті часи та ці часи, які ми зараз живемо. У нас зараз своїх проблем, можливо, набагато більше, ніж це було в 20 столітті. Але, бачите, ось так народ прозвав брехунець. Брехунець. Ось розповідали нам, як все гарно. Пропагували нам. Так. Ну і поєднання радіоприймача та електричного програвача платівок мало назву радіола. Ось також були такі радіомагнітоли, радіокомбайни навіть. Вони поєднували і радіоприймач, і телевізор, і програвач платівок. Та навіть магнітофон там теж був. Тому називали радіокомбайн. Ось це в 20 століття було. І початок 21 століття. Ну і як мас-медіа радіо набуло популярності на початку 20 століття, у другій половині 20 століття, звісно, що з'явилося телебачення, тому радіо втратило свою популярність трішечки. Ось. Ну а зараз ви бачите, що радіо ми продовжуємо слухати. Навіть якщо в маршрутці десь можете помітити, що водій вмикає радіо.
для нас з вами, щоб швидше доїхати, чи що, я не знаю. Ось, ну, десь, може, хтось вдома вмикає радіо. Ось зараз дуже багато, тисячі, тисячі радіостанцій, онлайн радіостанцій. Ну, знаєте, що одна із таких радіостанцій, це радіостанція Запорізька гімназія номер 19, яка називається Радіо Республіка Мрія. Ось я вам сьогодні покажу, як виглядає ця радіостанція. Для того, щоб вона працювала, і для того, щоб передавати сигнал, ну, і передавати інформацію, достатньо мати комп'ютер або ноутбук. А можливо, навіть телефон. З телефона можна стрімити, передавати радіопередачі, і це теж потрібно вивчити. Але достатньо ось один ноутбук і все, вже радіостанція. Ну і звісно, що приймати такі передачі можуть тільки користувачі інтернету. Тобто там, де є інтернет, там можна слухати таке нове вже радіо. І більш детально ви можете ось тут наприкінці цього параграфу почитати саме про інтернет-радіо або веб-радіо, або онлайн-радіо. Так, друзі. Формати, загальний стиль програм радіостанції, покликаний задовольнити інтереси певної визначеної цільової аудиторії. Ну, ви зрозумієте, що є радіостанції для молоді, а є радіостанції для літніх людей. Ну, навіть не радіостанція, навіть радіопередачі. І звісно, що вони будуть відрізнятися. Саме ось коли ми про формат кажемо, це мається на увазі, що формат враховує соціальний статус слухачів, вік слухачів. Ось, вибір формату впливає на всі сторони радіомовлення. Ну і усі формати можна поділити на музичні та немузичні. Тобто є розмовні радіостанції, там, де тільки щось розповідають, новини якісь, експерти, щось там, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ось, а є музичні радіостанції, там, де, наприклад, джаз тільки будуть передавати. Це для певної аудиторії. Або рок-музику. Тобто ви знаєте, що ми ж з вами відрізняємося, кому що подобається, кому, скажімо, там диско подобається, ритмічна така музика, або поп-музика. І звісно, що формати вони відрізняються саме і стилем, ну, мається на увазі музики, який ми можемо слухати. Так, ось бачите, вже 20 минут уроку, вони всі йдуть, ідуть, ідуть, ідуть. Що саме, коли ми кажемо про формат на радіо, що мається на увазі? Ну, по-перше, таке поняття, як плейліст. Я зараз буду показувати, де він знаходиться, як він виглядає. Ось, ну і дійсно, що набір програм. Ось, тобто в певний час, певні передачі. Ввечері там більш розважальні можуть бути. Ось, стилістика ефіру, дуже важливе поняття. Сюди належить схематичність поєднання текстового та музичних елементів, так званий музичний одяг, умовні інтерпретації. Друзі, скажіть, вам подобається мій одяг, умовні інтерпретації, як я вам розповідаю, чи я щось неправильно кажу? Чи Так, подобається? подобається. Ось загальний стиль композиції, відсоткове співвідношення кількості хітів та шлягерів протягом однієї години. Бачите? Ілюстративна музика, шумова бібліотека, джингли. Можете все пошукати в інтернеті, більш детально дізнатися про це. Ну і, звісно, манера роботи в ефірі ведучих, презентерів, діджеїв, творчих працівників станції, так званих. Ось, до речі, ось потрібно навчатися. Наші восьмикласники, я не пам'ятаю, чи з вашого, чи з 8 Б класу, вони вже робили радіопередачі дуже класно, дуже класні. Ось, то вони звертали увагу, що
темпоритм мовлення. Ось потрібно послухати уважно, як вони професіонали, як вони кажуть все. Темпоритм повинен бути. Інтонації певні, емоції, голосом вміти передавати. Ну, зміст і форма подачі текстів. Це все дуже такі професійні якості. Це певна професія радіоведучого. Ось специфіка подачі музичного, текстового елементів, міксування, реклама теж дуже важлива, бо на рекламі завжди, ви знаєте, ЗМІ, засоби масової інформації, вони заробляють гроші на рекламі, вони заробляють. Якщо дуже багато слухачів, то таке радіо буде заробляти багато грошей, тобто у них будуть замовляти дуже багато реклами. Ось. То для того, щоб напрацьовувати слухачів, це потрібно постійно працювати системно, тобто виходити в етер кожного дня, чуть ли не 24 на 7. Ось. Але у нас, бачите, Республіка Мрія не так уж багато слухачів, тому що ми не маємо поки таких ресурсів, щоб виходити постійно в етер. Але ми тільки там якісь свята у нас там, щось відбувається, то ми виходимо. І тільки наші учні заходять, тому що їм посилання надсилають саме на цей радіоетер. Ось. А для того, щоб вже дійсно мати це як бізнес, друзі, заробляти гроші, то це потрібна нам команду, однодумців. Щоб ми об'єднували, щоб ми допомагали, щоб я зміг надавати вам, скажімо, права там адміністратору. Ну, давайте зараз я вам покажу, які важливі сторінки в інтернеті у мене є. Ну, ось цей сайт, який ці послуги здійснює. Тобто я відправляю сигнал, а вони це приймають на сервер, на свій сервер, та потім вони розподіляють це саме ось адреси, ви бачите, за якими відбувається трансляція. Бачите, ось воно. Ось це. Раз посилання, два, три посилання, чотири посилання. Оце вони роблять. І куди? Ну, ось, наприклад, я відкриваю ось сторіночка, там, де вже ви, слухачі, можуть вмикати, ось сюди натискати та слухати прямий ефір. Бачите, скільки ми стрімили, у нас вже на Ютубі, чи це так, Ютуб, 300, ви бачите, чи ні, скільки тут, 393 лайки. Тобто людям подобалось слухати, вони сюди натискали. Ось вони слухали, і ось сюди натискали. Ви бачите, 398 лайків поставили. Тобто ми не дарма працювали. А зараз я покажу вам, як виглядає саме ця радіостанція, онлайн-радіостанція моя, саме на моєму комп'ютері. Чи цікаво вам подивитися, чи ні? Скажіть мені, будь ласка. Чи не цікаво подивитися? Ось, ну це найбільш популярна програма. Це найбільш популярна програма сама для трансляції, радіотрансляції, називається вона, зверніть увагу, дуже просто, Радіо Бос. Радіо Бос. Ось, як її налаштувати, як з нею працювати. Це я можу окремий майстер-клас зробити. Або ви можете відеоролик навчальний знайти на Ютубі та послухати, і там розповідають, як саме налаштовувати. Ось тут потрібно бачити. Ага. Віщання ось тут потрібно. Це у мене старе було. А, я не можу зараз. Так, я не можу зараз тут. Ось, тобто тут все, ну, потрібно налаштовувати. І тоді у нас буде з вами ось таке. Ну, наприклад, зараз. Давайте вмикнемо, що зараз ми транслюємо. Ти світло, що сяє у моєму темному.
Бачите, я можу перемикати. Оце і є плейліст. Ось тут може бути 100 MP3 файлів. І вони будуть послідовно будуть запускатися. Ось. Ну тут у мене з останнього нашого етеру залишилось День безпечного інтернету для радіо. Пісні про безпеку в інтернеті. Також ви бачите, що ось тут є мікрофон, тобто я можу натискати на цю кнопку та розповідати сам що завгодно, як радіоведучий працювати, якісь новості начитувати, скажімо, там з інтернету, щось цікаве розповідати для слухачів, щоб вони не залишали цю радіостанцію, щоб вони залишалися, не переключали на іншу хвилю, і щоб вони слухали наші пісні. До речі, пісні які у нас з вами? У нас з вами, ще раз повторюю, ексклюзивні, авторські, наші, за допомогою штучного інтелекту ми зробили. Ой, зараз я хочу трішечки прорекламувати наприкінці уроку вам наш останній продукт, який ми зробили. Ось я думаю, що ми не дарма старалися. Давайте подивимось. Ось він! А ну давайте послухаємо. Давайте послухаємо. На цій планеті, де мрії стають реальністю, ми знаходимо себе і забуваємо про біль. Руки в руки ми йдемо до краю світу, планета мрій, дай нам щастя і мир. Ми всі живемо на планеті мрій, тут немає. Закрив очі і лети в небо високе, там знайдеш те, що завжди хотів знайти, море тепла, надії і любові. Багато, багато в міях є територія, планета Земля. На цій планеті, де мрії стають реальні. Отже, таким чином, зараз я надішлю вам посилання на цей останній наш концерт пісень до екологічного марафону, пісні про те, що планета Земля дійсно є територією мрії. Ось. І я сподіваюся, що, ну, друзі, тут так працює цей YouTube, мається на увазі алгоритми YouTube, що якщо не послухати третинку хоча б, то цей перегляд не фіксується як перегляд, як відвідування. Тому прохання до вас, якщо у вас буде час сьогодні після уроків, послухати хоча б третинку цього концерту, для того, щоб додати нам кількість переглядів, та поставити обов'язково потрібно або лайк, або дизлайк. Якщо вам це не складно, скажіть, чи складно вам це зробити. Ну, лайк ми ставимо, якщо нам подобається, дизлайк, якщо нам не сподобалось. Скажіть, будь ласка, чи складно для вас зробити цю маленьку практичну роботу? Не чуємо. Ну, хтось може мені сказати, чи не може? Чи складно вам зробити? Ну давайте я вам відправлю. Моя справа зробити ось так.
Не складно, Марго, дуже добре. Ось давайте подивимось, що це саме про нас з вами пісні, там і про гімназію, про нашу пісню. Про учнів гімназії. Ой, друзі! Так, а ну скажіть, отримали чи не отримали посилання? Нашого посилання. Ну, цей концерт допоможе вам налаштуватися на цей екологічний марафон, то відчути цю потребу, щось зробити, дійсно, щоб вам було цікаво, щоб це не було. Ось деякі класні родини. Ось потрібно зробити те. Та не так потрібно казати. Це ж заради задоволення ми робимо. Заради творчої реалізації, самореалізації, друзі. Заради творчої самореалізації. Тому дуже важливо послухати пісні спочатку, так би мовити, відчути цей настрій, цю важливість всіх цих питань, які ми будемо піднімати. А особливо, коли мова йде про наші авторські пісні, про те, що ми там саме конструювали, саме робили, саме замовляли, саме вірші для цих пісень, редагували ці вірші для цих пісень. Так, скажіть, будь ласка, які до мене запитання? Чи є якісь у вас особливі думки, чи немає? Кажіть. Друзі, що відбувається? Чого ви всі мовчите? Восьмий клас. Ви запам'ятайте, ви кращі. Ви найкращі. Ви справжні громадяни мрії. У вас все вийде. У вас все буде добре. Запам'ятайте це. І звертайтеся до мене по допомогу. Буду допомагати все, що потрібно. Все зроблю для вас. Ой. Що за мікрокамера? Скажи, будь ласка, що це таке? Ти можеш сказати, чи ти тільки писати можеш? Макс. У мене не працює мікрофон і камера. А я мікрокамера читаю. Думаю, може, ти якісь віруси, бактерії розглядаєш в мікрокамеру. Так, все, друзі. Ми з вами не віруси, ми з вами планета Земля. Ми господарі цієї території, яку ми називаємо територія мрії. На цій ліричній ноті кажу вам, на жаль, наш час вичерпаний, на все добре, до побачення. До побачення. До побачення. До До побачення. побачення. До побачення. До побачення. До побачення.